На початку цього року на Закарпатті оселилися 30 чистокровних благородних оленів. Місцевий підприємець дістав їх з Англії, Нової Зеландії, Австрії та Угорщини. Чоловік облаштував для тварин територію у майже 4 гектари землі. Тут рогатих доглядає та годує. Тут є поки що 30 оленів, в майбутньому буде більше. Це благородний олень, селекційно відібраний. Селекція проводилася на 4 господарствах в різних країнах, тобто відібрані одні з самих найкращих. Вони тут для того, щоб розмножувалися, а вже їхнє потомство буде випускатися в дику природу. Оленів привезли на Закарпаття, аби згодом збільшити їх популяцію у лісах області. Тож, коли рогаті будуть готовими, їх чекатиме вільне життя у карпатських лісах. Наразі ж тварини вже пристосувалися до місцевості, легше йдуть на контакт. Вони адаптувалися за те, що були завезені сюди молодняком. Це якщо дорослі, то вони важко адаптуються. Це молоді олені, тільки рожки починають рости, в самок не ростуть. Вже більш так, треті роги, вже на третій рік будуть такі цікаві, трофейні. Годуюся зерном один раз в сутку, це зранку. Зараз вдалося тільки для того, щоб вони сюди прийшли, бо багато не можна зерна. У зв'язку з ситуацією в країні потік туристів помітно зменшився. Проте за тваринами так само уважно доглядають та забезпечують усім необхідним. Місцевий підприємець робить це за власний кошт. Все для того, аби зберегти життя представників живої природи. Туристам все цікаво. Починаючи від природи нашої, як сюди приїжджають, і всіма тваринами. Любими, навіть домашніми тваринами. Люди приїжджають із міст, де навіть курку не бачили. Не кажучи про таких якихось екзотичних тварин. Екопарк «Долина Вовків» уже давно став родзинкою Закарпаття та відомий далеко за межами області. В цьому місці мирно співіснують тварини, зібрані чи не з усього світу. А близько 2 місяців назад у сімейства верблюдів, жори та сніжинки з'явилося поповнення. Оце пара верблюдів. Це маленьке народилось 2 місяці назад від цього жори. Білої, як мама, вони рожаються або білі, або чорні. Ця крихітка отримала ім'я Зефірка, адже тваринка ніжна та дружелюбна. Зефірка тепер. Зефірка, мама Сніжинка, а тато Жора. Він приїхав такий, був в дуже поганому стані, той Жора ледве відкормився. Маленький верблюд відразу став улюбленцем відвідувачів, хоч з початком війни їх і стало значно менше. Малюк зовсім не боїться фотокамери та почувається добре. По горбах видно. Коли горби отак уверх, то тоді все добре. Коли горби звисають у сторону, то тоді вже йому чогось не вистачає. Самка верблюда виношує дитинча більше року і зазвичай народжує одного верблюда вагою приблизно 40 кілограмів. До 1,5 року маля годують молоком, хоча з 6 місяців він починає їсти і рослинну їжу. Скільки в середньому живе верблюд? 60, кажуть, і 80 живе. Це підвид бактеріан, це двогорбий верблюд, це не одногорбий той, який в Африці. Цей більш адаптований до різних кліматичних умов. Він на літо повністю ліняє, такий як африканський, а на зиму в нього шерсть 30-40 см виростає. І ще й підшорсток. Крім сімейства двогорбих верблюдів, в екопарку живе чимало представників дикої природи. Адже це місце їх реабілітації та збереження. І навіть в умовах війни тварини потребують турботи та догляду. Навіть у такий час, в умовах війни, зараз, коли відвідувачів практично немає, те, що хтось по один зайде, це, я не знаю, на якийсь ДЖ ОВС там не хватить. Все це продовжує існувати у звичному режимі, так, як і існувало. Отримується все за власний кошт, як тут, так і там. Навіть ще й розбудовується. Надіємось всі, що це поскоріше все закінчиться і все буде добре. З часом кількість вихованців тут збільшується. Серед них і хижаки, і копитні. Та якщо раніше відвідувачів тут вистачало, то зараз в умовах воєнного стану від товариства людей тварини відпочивають. З хижаків залишилось без змін. Ті, хто народилися, були передані в інші зоопарки. Тобто, щоб хижаків не збільшувати, а копитні збільшилися. Те, що народилося, збільшилося і нові завозяться. Спілкування з тваринами – це своєрідний спосіб релаксації.
так, коли наблюдаєш, десь хтось прийде з цих частин України, Східної, там, де війна, і батьки кажуть, що діти в перший раз посміялися. Тварини, вони знімають це все, стрес, це є морально якось, забуваєш про все, з природою єднаєшся. Це так само, кудись піти на природу з тваринами, ще якось і краще, бо енергетика від тварин переходить до людини позитивна. Ця родина приїхала до Закарпаття з Кривого Рогу. Я чула багато про це господарство, планували, але війна. Тому екскурсія сюди відмінилася свого часу, зараз при можливості приїхали сюди, тому що, мабуть, не треба вже відкладувати на завтра те, що треба зробити сьогодні. Так взагалі дуже класно, дуже такі тварини, і дитині цікаво, я думаю, та й нам також дорослим. Не кожного дня бачиш оленя, тим більше у нас в Центральній Україні. Закарпаття сподобалося, люди прихистили нас, люди добрі, чуйні. Відвідувачі отримують масу позитиву від спілкування з тваринами, а діти мають приклад гуманного відношення до живих істот.